І продовжуючи тему культури та культурних надбань, ми пропонуємо вам завітати до Херсонського краєзнавчого музею. В його залах розташувалась незвичайна виставка, а яка саме, ви знаєте з останнього сюжету нашої сьогоднішньої програми. У Херсоні в обласному краєзнавчому музеї відбулася незвична подія. Вперше в місті і в цілому в Україні було влаштовано виставку англійського поета і художника Рода Саммерса «Комп'ютерна графіка». Відразу зазначимо, що експонована комп'ютерна графіка належить до тієї частини мистецтва, яка отримала назву візуальної поезії. Автор робіт – один із сучасних класиків комп'ютерної графіки як роду мистецтва. Мав персональні виставки майже у всіх країнах Західної Європи, і нарешті його твори завітали до Херсону. Основа візуальної поезії, власне, полягає у візуалізації поетичної метафори в художніх роботах. Як самостійний жанр, візуальна поезія у техніці комп'ютерної графіки отримала визнання на початку 80-х років. Прототипом же цього роду мистецтва є досвід візуалізації поезії, який зробили українські та російські футуристи ще у 20-х роках. Це всім відомі особи Володимира Маяковського, братів Бурлюків, Веліміра Хлєбнікова та інших. Отже, на цій виставці можна проаналізувати, як на основі комп'ютера розвиваються футуристичні ідеї минулого і теперішнього. Машина – улюблений об'єкт творчості італійських та російських футуристів 20-х років. Вони кохалися у самості слова, його внутрішній механіці. Напевно, якби Маяковський чи Гео Коляда мали під рукою комп'ютер, то він би став головним витоком їх поетичного натхнення. Справді дивно, коли мистецькі твори, бодай в одній з їх напрямних, можна передавати комп'ютерною мережею з Голландії до Херсону. Лише треба потурбуватися про якісний кольоровий плотер. І, звісно, можна по-різному ставитись до цього роду творчості – але синтез мистецтва, поезії та електроніки вже народив нову сферу образотворчої культури. Вона вже знайшла своїх прихильників, своє естетичне поле і тому має всі шанси стати оригінальною ланкою сучасних європейських культур. І хто зна, чи не чекають світ у майбутньому комп'ютерні ермітажі, а підручники наших дітей будуть містити глави про класиків комп'ютерної графіки.